Підготовлений, значить, захищений. Благодійники створили відеоролики з безкоштовного навчання тактичної медицини для військових. Відео озвучили всім відомі голоси акторів та співаків. На презентації проєкту побувала і наша знімальна група. Та великої кількості крові після поранення – найбільший ризик для життя наших захисників на передовій. А тому кожен боєць має знати основні правила тактичної медицини, наголошують благодійники, що заснували проєкт «Голоси Такмеду». Смерть є природньою, але не кожна смерть є справедливою. Американці дослідили, що у В'єтнамі 2500 військових померли, не маючи ніяких поранень, окрім як поранення у кінцівку. Питання, чи може людина жити без кінцівки? А вже ж ми бачимо мужніх людей зараз, які отримали ампутації, продовжують жити з або без протезів. Але чому ці люди померли? Через крововтрату. «Голоси Такмеду» – це відеоролики, які озвучили українські актори, співаки та шоумени. Привіт. Мене звати Анатолій Анатолійович. Я Даша Малахова. Це Сергій Танченець. Мене звати Олена Кравець. Головна мета цих роликів – це популяризувати те, що Такмеду можна навчатися безкоштовно. Військові можуть реєструватися на сайті «Пульс» і після цього проходити безкоштовне навчання для своїх підрозділів. Щоб кожен українець міг будь-якій ситуації мати змогу надати допомогу. Ну і наші військові мають бути, звичайно, в цьому абсолютними професіоналами, що кожен з українських військових може в будь-який момент замінити доктора на полі бою. Як зупинити кровотечу? Що таке алгоритм МАРЧ? Що робити у разі перелому? У роликах усе найголовніше, що треба знати, аби швидко і вправно врятувати життя пораненому. Багато людей, які зараз проходять службу, вони не були дотичні до військової теми до цього. Для цього ми чітко розуміємо, що ми маємо виграти битву за і серце, і розум. Тобто не просто дати раціональні аргументи, чому люди мають навчатись медицині, але й показати, що це сучасна, цікава, ефективна історія. І проект саме про це. Автори говорять, на початку планували «Голоси Такмеду» як аудіопроєкт, а потім долучили до реалізації українську режисерку. У результаті вийшов повноцінний онлайн-курс. Ми вирішили зняти це більш красиво, більш художньо, залучити команду, залучити там світло камери і зробити це не просто аудіопроєкт, а більш візуальний проєкт. Так і вийшло. Ми витратили 2 дні на зйомки. Приїхала команда «Пульс», приїхали зі своїм манекеном Патріком, ми на ньому теж все відзняли. І мені здається, вийшло чудово. Тільки сподіваюся, що це стане більш поширеним. Автори проєкту планують продовжувати зйомки. Участь у навчаннях для військовослужбовців безкоштовна. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».